Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Про несподіваний олімпійський здобуток Вікторії Семеренко і високі спортивні звання для гравців національної збірної України з футзалу серед атлетів з вадами зору. Про результати наших земляків на засніжених трасах і стрільбищах Остросунда і на розпеченому піску Оманської пустелі. Про товариський матч студентів і випускників Машколеджу до його 100-річного ювілею. Про матчі 4-го туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Черговий допінговий скандал в російському спорті обернувся щирою посмішкою примхливої фортуни для олімпійської чемпіонки Сочі у естафеті біатлоністок сумчанки Вікторії Семеренко. Вона, як відомо, стала ще і призеркою зимової олімпіади у спринті. От тільки пожиттєва дискваліфікація за вживання допінгу росіянки Ольги Вілухіної змінила її бронзу зразка 2014-го на срібло гатунку 2017-го року. Тепер бронзова олімпійська медаль Вікторії дістанеться італійці Карін Оберхофер, яка на сочинських іграх зупинилася за крок від п'єдесталу пошани. Чемпіонську ж нагороду зимової олімпіади 2014 року у жіночому біатлонному спринті здобула Анастасія Кузьміна зі Словаччини. За крок від омріяної нагороди на п'ятих за ліком змаганнях Оман-Десерт-Маратон зупинився охтерчанин Євген Глива. Після 4 етапів ультрамарафону довжиною у 165 кілометрів Оманською пустелею наш земляк, який двічі ставав срібним призером цих змагань, від чайдухів мав четвертий рейтинг, поступаючись неодноразовому переможцю Оман-Десерт-Маратон марокканцю Мохамеду Аль-Морабіті, одному з господарів Самі Аль-Сайді і йорданцю Адамі Салагра. Як і минулого року, Євген сподівався на успішне подолання нічного п'ятого етапу довжиною у 44 кілометри, але пробіг його лише за 4 години 9 хвилин 41 секунду, тоді як усі його головні конкуренти розміняли 4 години. Не сталося дива і на заключному, найкоротшому 20-кілометровому етапі. Перші троє у проміжному рейтингу, наче домовившись між собою, показали результати трохи гірші за 2 години 4 хвилини, тоді як Глива подолав піщану дистанцію за 2 години 10 хвилин і 12 секунд. Тож у підсумку наш земляк на четвертій позиції з результатом 15 годин 4 хвилини 13 секунд на відстані у 165 кілометрів. Марокканцю Мохамеду Аль-Морабіті Глива програв 1 годину і 8 хвилин, від бронзу його відділили 43 хвилини. Тенісистки сумської грації Сумдеу після зустрічі у французькому Меці з одноіменною командою в рамках третього раунду розіграшу Кубка Європи з настільного тенісу серед жіночих клубних команд мінімізували шанси продовжити боротьбу за почесний трофей. Анастасія Димитренко у двох партіях поступилася китайській легіонерці Ксін Ліу, Анна Храмцова у трьох сетах програла німкені Кароль Грюндіш, а Яніна Кокуніна хоч і здала другий сет на тайбрейку 10-12, втім у двох інших зазнала нищівних поразок у своєї суперниці по 3-11. Матч-відповідь має відбутися в Сумах 15 грудня, але він, схоже на те, стане банальною формальністю. Олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті біатлоністок і тепер вже срібна призерка олімпіади у спринті сумчанка Вікторія Семеренко разом з Дмитром Підручним відкрила зимовий сезон одиночною змішаною естафетою на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу у шведському Остерсунді. Лише на другому вогневому рубежі Семеренко використала два додаткових набої, на трьох інших стріляла бездоганно, а після третього етапу вивела українську команду в лідери. Втім, падіння Підручного перекреслило усі сподівання на один з комплектів нагород, і у підсумку наша пара показала шостий результат, програвши переможцям, австрійцям, 35 секунд. Валентина Семеренко разом з Оленою Підгрушною, Сергієм Семеновим і Артемом Примою у класичній змішаній естафеті на першому етапі стріляла без промахів, однак принесла у жертву швидкість стрільби. Дистанцію українська четвірка завершила 10-ю, відставши від норвезького квартету, який святкував перемогу, на 2 хвилини 14,2 секунди.
Цими днями двоє сумчан, гравців національної збірної України з футзалу серед атлетів з вадами зору, стали заслуженими майстрами спорту. Мова про Олександра Гетьманова і випускника Інституту фізкультури педуніверситету 2012 року Вадима Швеця, які у червні, нагадаю, в італійському Кальярі вдруге стали чемпіонами світу. До цього ще троє підопічних заслужених тренерів України Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова удостоєні найпочеснішого спортивного звання в Україні. Це голкіпер національної збірної Антон Гуменюк, а також двоє випускників Інституту фізкультури педуніверситету, його колега воротар Роман Скотніков і універсал Максим Філь. Студент другого курсу Інституту фізкультури Сумського педуніверситету, ізраїльтянин Юрій Калашников, відзначився бронзовою медаллю Чемпіонату світу з вільної боротьби серед молоді віком до 23 років у польському Бидгощі. Виступаючи у ваговій категорії 86 кг, він виграв стартову сутичку у суперника зі Сполучених Штатів, потім програв наступний поєдинок ще одному американцю, виграв втішний раунд у атлета з Ірану, а у бронзовому фіналі святкував перемогу над білорусом. Бориспіль цими днями прийняв матчі першого туру чемпіонату України з індор-хокею. Рідні стіни, точніше новий паркет, не допоміг місцевому колосу здобути бажану кількість перемог. Бориспільчанки програли 4 матчі, обмінявши 4 голами лише з сумським «Динамо». Що ж до сумчанки, то вона святкувала 5 перемог, вигравши 6-3 у «Динамо» сумчанки, по 11-1 у землячок з «Динамо» і збірної Полтави, 11-0 у бориспільського колоса і 5-3 у сумчанок з обласної ДЮ США. У команди заслуженого тренера України Світлани Макаєвої максимальні 20 очок з різницею забитих і пропущених м'ячів 44-8. 17 очок у «Динамо» сумчанки, від якої на 3 очки відстає збірна Полтавщини. Гандболісти Сумського державного університету у 2 домашніх матчах першості України у вищій лізі зазнали 2 поразок від Дніпровського у ДХТУ – 22-27 і 22-26. У 2 інших зустрічах 4-го туру «Динамо» Полтава вдома була нещадно бита Одесою – 39-25 і 35-21. Остання з 14 очками після 8 матчів очолює турнірну таблицю вищого українського гандбольного дивізіону на 6 очок, випереджаючи Дніпровського у ДХТУ, у якого 2 матчі у запасі. Сум-ДУ з 4 очками на 4-му місці, випереджаючи лише юнаків з Дупля, Запорізького Мотора, які програли усі 6 зіграних матчів. Наступного вікенду футзальна команда Сумського державного університету зіграє виїзний матч 3-го туру першості України у першій лізі проти Одеси. Це буде зустріч 2 сусідів по нижніх сходинках турнірної таблиці квартету «Схід», оскільки команда Південної Пальміри посідає 3-тє місце, маючи 3 очки політехніки ж сходинкою нижче з нулями у активі після 2 зіграних матчів. Нагадаю, у першому турі сумчани на виїзді поступилися 2-7 дебютанту першої ліги Черкаському Дніпру, а у домашньому матчі другого туру зазнали поразки від Запорізького Арпі з рахунком 5-1. До 100-річного ювілею Машколеджу Сум-ДУ спортивний комплекс Державного університету прийняв учасників товариського футзального поєдинку. Збірна студентів кузні інженерних кадрів Сумщини протистояла команді ветеранів, які 2 десятиріччя тому на хвилі початку розвитку футзалу в обласному центрі започаткували цей вид спорту у своєму навчальному закладі. Вітав учасників футзальної зустрічі директор Машколеджу Микола Антиков, який прийшов повболівати, а от і не скажу за кого, бо старші – це історія і ностальгія, а молоді – це день завтрашній. Традиції, які були у нас, вони будуть продовжуватися ще багато років. Ми 23 роки поспіль є переможцями обласної і міської спартакіади з 8 видів спорту. Тому це ми саме спортивний коледж в нашій області серед 23 навчальних закладів першого та рівня акредитації. Я з цим вас вітаю, дуже вам дякую за те, що ми підтримуємо марку нашого навчального закладу. Хочу побажати, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, мирного неба над нами. Ветерани, більшість з яких випускники тодішнього маштехнікуму на межі 2 століть, вийшли на матч у формі, яку у 1998-му для своїх підопічних придбав тренер першого складу футзальної команди Федір Бойченко. Вона і сьогодні має вельми презентабельний вигляд, не говорячи про самого Федора Павловича, такого ж емоційного, цілеспрямованого, вимогливого, якщо хочете, і напрочуд креативного мотиватора. Сер Алекс Фергюсон, при всій повазі до нього, нервово жує свою гумку із заздрістю, дивлячись на сумського колегу. Випускники Машколеджу зазвичай стають людьми успішними.
Чимало таких і серед ветеранів-футзалістів. Так, скажімо, 34-річний голкіпер Артем Артюхов, начальник Центру зовнішньоекономічної технічної інформації СумДУ. Десятка – 38-річний Олександр Ковтун, голова правління «Насосенергомашу». Саме він і став ініціатором проведення матчу досвіду і молоді. Номер другий – Артем Шевцов, якому 38, на тому ж підприємстві працює головним менеджером зі збуту і маркетингу. Віталій Бабак з номером третім на футболці, якому 37, провідний конструктор промавтоінженірингу, а 36-річний Дмитро Стаднік, він вийшов на матч під 11-м номером, обіймає посаду завідувача сектором Ощадбанку. Молодь швиденько повела у рахунку, але невдовзі на табло з'явилася друга одиниця після влучного удару ветеранської «вісімки» підприємця Ярослава Боріщика. А далі стартова напруга у підопічних Федора Павловича Бойченка швидко зникла, і гра команди ветеранів набула і певного малюнку, і результативного змісту. Якщо голова правління «Насосенергомашу» і дає прочуханки гравцям команди, яка представляє підприємство в чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини і не завжди грає, як того хотілося б, то має право сказати: «От я в свій час». Та він і сьогодні не подарунок. Гол, автором якого став Олександр Ковтун, вивів його команду в лідери і заслуговує оцінки, ну, принаймні, на півшедевр, це точно. За наступні 10 хвилин матчу ще двічі відзначився невтомний Ярослав Боріщик. Ветерани вдало провели швидкі контратаки на ворота молоді, і у обох випадках останнім м'яча торкався саме восьмий номер. Студенти Машколеджу, діями яких у цьому матчі керував один з викладачів кафедри фізичного виховання Валерій Боярко, щосили намагалися вгамувати своїх суперників, але хіба ж руками чи ногами зупиниш справжній торнадо? У них був шанс скоротити різницю у рахунку на останніх хвилинах зустрічі, пробиваючи пенальті, але того дня Артему Артюхову допомагали не лише товариші по команді, а й поперечина його воріт. Отже, рахунок 4-1 по грі. Суперники потиснули руки один одному, а тренер ветеранів Федір Бойченко щиро дякував всім своїм підопічним за подорож у часі на 20 років назад. Я вірю, що ви спомнили, що ви в молодості, вони мені приємні, що всі сказали, я хочу пожелати здоров'я, вам лучше в сім'ї, успіху в роботі, всім є знання, що ви показали, що ви питаєте, що ви вийшли. Директор Машколеджу Микола Антиков вручив індивідуальний приз організатору цього спортивного футзального свята Олександру Ковтуну. Ну, трішечки доведеться порушити спортивний режим, але це вперше за 20 останніх років, зізнався Олександр Миколайович. Усі гравці обох команд одержали від організаторів пам'ятні сувеніри на згадку про футзальні баталії, а завершився матч фотосесією. Молодь, яка, до речі, одержала новенький комплект футзальної форми, тепер знатиме, що ветерани – це люди, які не старіють ані душею, ані тілом. Хороший матч сьогодні у нас пройшов. Всі волновались, всі переживали, але зіграли так, як від душі. Як кожен хотів, як кожен вмів, кожен старався як-то не виділитися, а зіграти командою. Молодці, спасибі большое технікуму, з праздником, со століттям. Спасибо. Чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини вже перетнув екватор першого кола матчі четвертого туру, які відбулися минулої суботи. Якщо суттєво і не вплинули на конфігурацію команд в турнірній таблиці, то принаймні зайвий раз засвідчили амбіції і претензії фаворитів. Чемпіон і бронзовий призер літнього чемпіонату «Технологія» і «Фудцентр» зустрілися у першому з двох найінтригуючих матчів четвертого туру. Перший, втративши аж 4 очки у зустрічах з «Лекс ВСК Сумбут» і рятувальником, розумів, що пострілу у молоко у цій дуелі для нього бути не може. Команда ж Олега Хавренка, яка вже другу зустріч проводить без свого президента Ігоря Черненка у технічній зоні, він покараний за вибігання на майданчик у матчі другого туру і відбуває термін на трибуні, чудово розуміла, що перемога над технологами додасть їй драйву перед наступною зустрічю з тим же «Лекс ВСК Сумбут». Рахунок відкрила саме вона на 11-й хвилині після удару Романа Зеленського. Але вже двома хвилинами по тому Олександр Стрибак, всупереч законам традиційної евклідової геометрії, поцілив у рамку воріт, завершуючи фланговий прохід 1-1. Аби дати зрозуміти суперникам з «Фудцентр» усю зухвалість їхніх намірів, Дмитро Ігумнов на 22-й хвилині зі стандарту ефектно увігнав м'яча під поперечину воріт.
І цей гол у роздягальню суперникам підбив підсумок першого тайму. Тайм другий почався цілою зливою атак технології, і якщо б кожна друга з них завершувалася результативно, то рахунок збільшувався б у геометричній прогресії. Нарешті кількісні зміни спричинили зміни цифр на табло. На 34-й хвилині Олександр Стрибак оформив дубль, результативно завершивши одну з контратак технологів. Свого шансу вдруге вразити ворота футцентр Дмитро Ігумнов чекав наступні 5 хвилин, і на 39-й фортуна дозволила йому продемонструвати свої голеодорські здібності. Не знаю, де він бачить ту щілину, у яку треба влучити, аби м'яч опинився у воротах, але вітання товаришів по команді засвідчили, що таки бачить. 4-1. Отже, справу зроблено. Деморалізований фуд-центр спромігся хіба що на гол екс-технолога Агіла Велієва на 40-й хвилині, але від трьох турнірних очок технології не відкололася ані шматочка. 4-2. Друга перемога команди Михайла Жогла у зимовому сезоні. Не менш цікавий, аніж попередній матч між лідером зимового чемпіонату «Лекс ВСК Сумбуд» і чинним літнім віце-чемпіоном АФС «Роменським рятувальником». Останній теж, як і технологія, невдало почав сезон і прагнув будь-що зупинити суперників, аби продертися поближче до чільної трійки. У першій 25-й хвилинці команди створили приблизно рівну кількість небезпечних моментів перед воротами одна одної. Шанси відзначитися мали як роменчани, так і юристи, кілька атак яких завершувалися на межі голу. Лише у одному випадку колихнулася сітка за спиною у Юрія Козаченка, і цей гол Ігоря Шевчунова став своєрідним авансом для «Лекс ВСК Сумбуд» на тайм другий. Віталій Ханюков за чверть години після початку другої половини зустрічі на завершення швидкої контратаки рятувальника майстерно пробив під поперечину воріт помаранчевих, відновивши рівновагу у матчі. 5 хвилинами потому Ігор Шелест знову ускладнив завдання для літнього віце-чемпіона, вдруге вивівши «Лекс ВСК Сумбуд» в лідери. Але кіпер роменчан Юрій Козаченко, граючи п'ятим польовим, на 46-й хвилині зайвий раз довів, що володіє секретом влучним ударом результативно замикати зусилля товаришів по команді. 2-2. Рятівним джокером для «Лекс ВСК Сумбуд» став, даруйте за каламбурчик, універсал-рятувальника Володимир Чухненко, який на 47-й хвилині заробив другу жовту картку. Граючи у меншості, роменчани не змогли проконтролювати швидке, мов у калейдоскопі, пересування гравців суперника на підступах до своїх воріт, який на 49-й хвилині вразив Андрій Анцибор. 3-2. Важка, але заслужена перемога помаранчевих, яка зміцнила одноосібне лідерство «Лекс ВСК Сумбуд». У двох інших матчах четвертого туру студенти Державного університету доволі впевнено 4-1 взяли гору над «Динамо», який після сенсаційної перемоги над рятувальником зазнає другої поспіль поразки. Сумхімпром СДПУ після 3 поразок поспіль нарешті зустрів суперника, якого зміг подужати, нехай і з мінімальною різницею у рахунку 2-1, перемога над одноосібним аутсайдером Суперліги «ЛС Груп», який ніяк не може реалізувати свого потенціалу. Очна зустріч лідерів турнірної таблиці у матчі наступного 5-го туру, який відбудеться 3 грудня, стане своєрідним лакмусовим папірцем, причому як для «Лекс ВСК Сумбуд», так і для його найближчого переслідувача. Помаранчево-чорні мають підтвердити серйозність своїх претензій на чемпіонство. Команда ж Олега Хавренка спробує довести, що поразка від чинного чемпіона була скоріше прикрим винятком, аніж закономірністю. Цікавим обіцяє бути поєдинок тієї ж технології з командою «Сумдеу», яка після стартової осічки здобула 3 перемоги поспіль. Тим часом у Вищій лізі відбулися 3 матчі. Промислове дербі між «Сумиобленерго» і «Насосенергомашем» з рахунком 2-0 виграли енергетики. «Нікмас» у боротьбі здолав відчайдушний спротив «Інтернешнл» 3-2, а зустріч лідерів турнірної таблиці з мінімальною перевагою рахунку 2-1 виграв сервіс «Люкс», потіснивши «Сагаситас» на другу сходинку. Матч компсервіс «Сумдеу-2» «Серж» має відбутися останнього дня, останнього осіннього місяця. Автомобілісти на сьогоднішній день лишаються єдиною командою вищої ліги, яка не втратила турнірних очок.
і, схоже на те, не втратить їх у зустрічі наступного туру проти студентів-іноземців СумДУ. Сагасітас і Суми Обленерго у п'ятому турі зустрінуться з аутсайдерами – Насоцанергомашем і Сержем, відповідно, втім, мають не втратити концентрації, аби не зазнати втрати турнірних очок. Таке ж завдання мінімум і у Нікмас, який суперничатиме з Компсервіс СумДУ-2. Лідер турнірної таблиці першої ліги «Спартак» продовжив безпрограшну серію у зимовому сезоні, святкувавши перемогу над недригалівським «Олімпіком» ВПУ 5-2. Лебединська легенда, схаменувшись після розгромної поразки від Федерації футболу Сумщини, у попередньому турі здобула перемогу над дублем технологій з рахунком 2-0. Служителі футзальної «Феміди» зазнали технічної поразки 0-5 від «Юнітаса», а КПР «Альянс» результативно 7-4 переграв студентів Сумського національного аграрного університету. За «Спартаком» одразу три команди з однаковим турнірним активом і неприхованим прагненням щось змінити у футзальному житті. Принаймні на початку грудня, коли відбудуться матчі п'ятого туру. Якщо шанси легенди у матчі з лідером вельми спірні, то КПР «Альянс» і «Юнітас» мають чудову нагоду здобути свої три турнірні очки, зустрічаючись відповідно з «Олімпіком» ВПУ і дублем технологій. Та й судді Федерації футболу Сумщини не планують поступитися одноосібному аутсайдеру, якщо, звичайно, цей матч відбудеться. Цілком прогнозованими виявилися результати матчів четвертого туру у другій лізі. Хоча розгромну перемогу «Бон-Вояж» над «Альянсом» з рахунком 11-1 гравці останнього не могли побачити у найжахливішому зі своїх снів напередодні. «Хул-Сіті» без наркозу задушив студентів мединституту СумДУ 5-3, «Оріон» провів у ворота «Арсенала» 3 м'ячі, пропустивши від нього лише раз, а «Гранум» в суху 6-0 переміг «Олімпіка» СумДУ. «Гранум», загальмувавши у попередньому турі через «Оріона», утримав за собою одноосібне лідерство на очко, випереджаючи «Хул-Сіті». Останній у п'ятому турі 3 грудня з'ясовуватиме стосунки зі своїм найближчим переслідувачем «Бон-Вояж», і цей матч стане безумовно центральним матчем туру у другому дивізіоні Асоціації футзалу Сумщини. Що ж до лідера, то він діагностуватиме готовність до гри на рівних з ним студентів-медиків, яким ой як кортить наблизитися до чільної трійки. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець листопада 2017 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете побачити і на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!